Отче вічний на oltar, Тебі смо принесли в дар, круг ін віно, ін живлення, своє діло, ін терплення, милостно та сприйми дар, Бог наслідник ін владар. Круг спременил машник Бог, Сина Твоєга даро, віно рішня крінєгово, кіна знання дабо ново, милості ін упання, ін живлення вічнега. Світ, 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 найближчий владар, Ки прихаяш на oltar, молі райська Тебі шава, служи звістоти нарава, світ Господь зі сестри.